Ситуація з дотриманням прав людини на Донбасі покращується. Про це заявила голова моніторингової місії ООН з прав людини в Україні. Зокрема, йдеться про викрадення та катування людей, яких підозрюють у шпигунстві. На території підконтрольної уряду ми бачимо покращення у поводженні і дотриманні міжнародним правом. З кінця 2014 року практика використання неофіційних місць для тривалого тримання затриманих у зв'язку з конфліктом протягом понад кілька днів суттєво скоротилася. Утім, про суцільний успіх у цьому питанні, на жаль, говорити поки не доводиться. Одним із підтверджень цьому є історія Олександра Грищенка. Він із Луганська. Працював ветеринаром та захоплювався фотографією. І одного дня його затримали бойовики так званих ЛДНР через відсутність у нього з собою документів, які посвідчували особу. Під час обшуків у Олександра знайшли знімки проукраїнських акцій. Тож після такої знахідки чоловіка звинуватили у шпигунстві на користь України та запроторили у табір для полонених. Там мене піддали катуванням за допомогою палиці, молотка з твердої гуми, призначеного для укладання тротуарної плитки, зашморга, хірургічних інструментів. Мені намагалися виламувати пальці. Мене обливали розчином невідомих хімічних речовин, заливали цей розчин до рота. В ООН також визнають, що все ж насильницькі зникнення та катування, зокрема мирного населення Донбасу, продовжуються. Через тортури до сих пір проходять чимало українців. Але ми бачимо, що людей по обидва боки лінії зіткнення продовжують обвинувачувати у шпигунстві і так далі. Тобто деякі речі не змінилися. Щодо порушників, ми зібрали певну інформацію щодо порушників. Багато жертв не знають імена, звання тих людей, які скоювали порушення проти них. Я думаю, що якщо б проводилося повне розслідування, то тоді була б можливість притягати людей до відповідальності. І справді, за жорстокі катування та незаконні утримання людей на Донбасі на сьомому році війни у 2021 році ще нікого не притягнули до відповідальності. Бо, як неодноразово наголошували експерти, у Кримінальному кодексі України усі ці роки було взагалі відсутні поняття «злочини проти людяності» або ж «воєнні злочини». І, як наслідок, закономірна відсутність належної реакції від правоохоронців. На сьомому році війни в Кримінальному кодексі досі немає навіть згадки про злочини проти людяності, а воєнні злочини в статті 438 діючого Кримінального кодексу виписані таким чином, що просто унеможливлює їх застосування. Неправильно називаючи речі своїми іменами, Україна по факту запустила, можна сказати, механізм холодної амністії, тому що загальнокримінальні злочини, вони мають терміни давності, а от міжнародні злочини таких дедлайнів не мають. Утім, справедливості заради варто підкреслити, що певні зрушення у цьому надважливому питанні все ж відбулися. У червні 2021 року Верховна Рада України нарешті ухвалила закон про покарання за воєнні злочини. Даним законом у правову систему України вводиться поняття злочину проти людяності та створюється каталог воєнних злочинів, за яким зможуть працювати судді і прокурори. Також законом передбачено, що на злочини проти людяності, воєнні злочини та злочини агресії – не поширюється термін давності і за них не передбачено застосування амністії. Тож новий закон, сподіваються експерти, нарешті розв'яже руки правоохоронцям та дасть змогу покарати тих, хто усі останні роки катував і вбивав українських військовослужбовців та цивільних громадян на Донбасі.